У Києві утримується високий рівень забрудненості повітря. Сьогодні вранці столиця перебувала на 5-му місці у світі. Зараз ситуація трохи поліпшилася, утім міська влада закликає жителів столиці та передмістя проводити менше часу на вулиці, зачиняти вікна та пити більше води. Причиною поганої якості повітря називають пожежі в екосистемі Київської області. А з нами на зв'язку Вікторія Кирєєва, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх! У п'ятницю Київ був містом із найгіршою якістю повітря у світі. Це дані швейцарської компанії IQAir. Нині вже на 9-му, перед тим, як ми почали з вами розмову, я подивилася. Але висока забрудненість, вона ж не лише у столичному повітрі. Тож, розкажіть нам, де саме, ще і з яких причин? Причини вже всім зрозумілі, це, як і раніше повідомлялося, є горіння в екосистемах, горіння торф'яників, також є причиною осінні коливання температури та слабкий вітер, який ми спостерігаємо на останньому тижні. Основними викидами є компоненти диму з частками пилу 2,5 мікрон та 10 мікрон. Простими словами, це пил сажа. Це відчували люди не тільки Києва, а також і Київщини, і сьогодні і в Бориспільському районі дуже була висока концентрація. Також можна сказати, що пожежі виникали в Київській області, Чернігівській області, і тому в зв'язку з тим, куди є напрям вітру, ті населені пункти і відчували на собі саме забруднення. Але насправді найбільше потерпає столиця, тому що це великий мегаполіс, густо забудований, і тут є ще інші фактори, які також впливають на стан навколишнього середовища. Додатково хочу сказати, що також причинами загорання може бути два фактори. Це природній фактор, про який я вже сказала, а також людський фактор. Це небережне поводження з вогнем, підпали трави, недопалки або неконтрольовані сільськогосподарські пожежі, які зазвичай ми спостерігаємо у вересні-жовтні місяці. І також дуже велике значення, ми вже це бачимо, впливають сезонні перепади температури. Особливо це ми відчуваємо восени та весною. Тепле повітря і вологість призводять до туманів, шкідливі речовини з різних джерел викидів майже не розсіюються, і це впливає на якість повітря та на показники забруднення. Те, що насправді зараз ми і відчуваємо. Прогнози хочу від вас почути, зважаючи на причини, які, як довго може протриматися така ситуація? Ми надіємося, що така ситуація протримається недовго, але це залежить не від нас, це буде залежати від тривалості температурних показників, мається на увазі, які будуть вночі температури, які будуть вдень температури, а також основним показником це буде напрям і швидкість вітру. Тому ми надіємося, що наша погода дасть змогу нам дихати чистим повітрям, але насправді це дуже суттєвий фактор. Тобто чекаємо на дощі. Синоптики кажуть, то вже після 29 вересня буде. Ви перерахували, які шкідливі речовини містяться у повітрі. Чим це небезпечно для людей, для всього живого? Чи може призвести до отруєнь? Насправді це в першу чергу небезпечно для людей, які страждають дихальними захворюваннями та серцево-судинними захворюваннями. Але ми надавали інструкції також і Міністерству охорони здоров'я, і місцеві органи влади. І за можливістю людям ми радили б не перебувати на свіжому повітрі, зачиняти двері, також проводити вологе прибирання, ставити очищувачі повітря, використовувати маски, а також зменшувати вплив, який може негативно впливати саме на організм. Це пити багато води і вести здоровий спосіб життя. Також додатково ми давали поради населенню, що менше використовуєте автотранспорт, щоб зменшити саме забруднення повітря в столиці і в інших містах. Пані Вікторія, дякую вам за ваш час в нашому ефірі і за розповідь. Це була Вікторія Кирєєва, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.